У мене гарний настрій на утро п'ятниці, тому я поділюсь їм з вами. Сьогодні у нас на реакції новинки з Mars Music. Груз і Вайджанг 2. Рунор і Свір Строки. І Why You Love Me Гілзи. Я думаю, у вас в голові з'явилося питання, що це за хуй вам зараз все це розказує. Мене звуть Диплах, я входжу у цю індустрію. Спродив вже такі треки. І ще в мене в інстаграмі лежить отакий от сніпет. Вона хоче крембруле на цій милий фейс, я. Для мене немає різниці, з ким ти була до цього, ти стала моя. От. Тому слідкуйте теж за мною, знизу будуть мої ссилочки, я думаю. Та якщо ви хочете, щоб я ще появлявся на цьому каналі і був ведучим цих відосів, покажіть нереальний актив на цьому відосі, щоб Матвій охуїв і зробив мене ведучим назавжди. Let's go, чуваки, почнемо з треку Why You Love Me, Гільзи. Це для мене новий артист, зараз відкриємо, що в нього за стиль. Let's go. Там що за бетло? Бежишь на праздницу, я хамелеон. Я хочу, я нахуй меня поехал. Я как Орлеон, а ты хорош за нос. Я мой красный шат, и вы, то скажу на зло. Ебать, бит. Я не верю себе, не верю никому. Давай верю в себя, мне на трубу чужом. Я срываю себя, сам на трубу чужом. Я дымлю всю гору латыны. Ох, это мимо, ох, это пил. Все на гуляйте, на романтизе. На помощи тёте, вот она грил. Я мною на грусти, мой свой рил. Будешь без и того, то что вылез. И там эти все рэксы. Забью я кое-что жгу. На улице с тобой. Ебать! Ты не зрозумеешь, чем моя маза. Я только не холодца, ты не захватывай. Я дымлю всю гору латыны. Ох, это мимо, ох, это пил. Сравню гуляйся на романтизе. На помощи тёте, вот она грил. Я мной на грусти, мой свой рил. Будешь без и того, то что вылез. Єбать, парлі! Бля, ну перше, що я хочу відмітити, це, блядь, Ready Wav, респект. Просто цей біт, це якась пізда. Дуже класний експеримент. Типу, оця клубна драмка з таким гітовським семплом. Дуже класно, мені зайшло. Прикольна фішка, що у нього такий флоу, що він не так читає, ніхуя не можна розібрати. Типу, от... Панчі є прикольні. Зі мною якась несата хуєта схожа на злово. Я засінив. Або на Явілона. В цілому охеренний трічок. Why you love me, респект. А ми йдемо далі по черзі. У нас трек. Аренор і Свір. Строки. Let's go. Плак. Дуже давно хотів тобі сказати, я видаю строки на цей мікрофон. Мама ніяк не доходила руки написати тобі смс телефон. Я вже забув, що таке жити, як людина в папірці, вони всі кольорові. Пари за барами навіть не замітив, як дивлюсь у стелю я посеред ночі. Багато свої може стати донором. Дісти з кишені дреки, вони падають на похороня. Репчик мене називають Терео. Що ти хочеш мені сказати, бля, йди додому, бро. Я зараз дуже високо, ніби французький медом. Мені зараз кружки називають мене хлібороб. О, оцей флоу був дуже прикольний.
це, бля, розігнався прям охуєнно. Дуже давно хотів тобі сказати, я видаю строки на цей мікрофон. Мама ніяк не доходила руки написати тобі саме телефон. Я вже забув, що таке жити, як люди на папірці, вони всі кольорові. Пари за барами навіть не замітив, як дивлюсь у стелю я посеред ночі. На мікро посеред ночі, п'яте я до тебе в очі, мій запав у твої очі. Чому? Став пустим. It's твоя вина. Твоя вина. Взагалі я плак не дуже люблю. Але цей прикольний трючок. Мені сподобались ефекти, які вони на вокалі пускали. Але, блядь, свір. 8 строк, серйозно? Можна ж було побільше застелити, ну, блядь. Аренор забрав весь трек. От, але фішечки прикольні дуже на вокалі. Оці гличі, мені це нравиться. Що, ну, в цілому класний трек. Я б не сказав, що це хуйня. Просто мені плахне по душі. А так, ну, реально, крутий трек. Парні молодці. А ми йдемо далі, у нас груз і White Junk 2. Поїхали. Bitch, I got racks. Bitch, I got racks. Hey, I said shout out loud my mark. It's my shadow leaving steps. Ебать текст короткий. Through my days, soon know it builds a place. Пацани, ну у вас заповнений Genius. Як я можу розібрати, де хто читає, ну? Це вайжанки, я так зрозумів. Бачити твоє тіло, все бивай. Це не бивай. Мікап сіті, хіміка, ти знову збирай. Я знову всі почуття свої бивай. Без емоційний джанк, але кожен наш момент я ідеально пам'ятав. І вилучай ноді, я тебе забував. Я тебе забував. На це ліжка, мені тло. Ебать того рот. Ну, парні, охуєнний трек. Дуже незвичайний прям вокал. От прям піздець незвичайний флоу. Це круто. Але опять, ну пацани, ну заповнюйте Genius. Ну я ж роблю на вас реакції, блять. Початок у біта буфінчин трохи. Отакий от. Я думав, отаке буде. Тут бас трошки інший. Ні, ну красавчики. Я лягаю в ці ліжко, адже в мені два. От це от прям прикольно. Ну, теж, незвичайно, це вже половина успіху. White Junk прикольно зробив, дуже прикольно. 18 місяць, як я не попав. Оце. Хочу бачити твоє тіло, себе бачить. Це прикольно. І ще цікавий факт.
У мене 30-го числа виходить трек з 414 Джо, а Вайджанка уже є з ним фіт. Так що от прикольно. В цілому, парні, ця п'ятниця мені сподобалась, є прикольні треки. От по зведенню в мастерингу, пацани, от ніяких питань нема. Все охуєнно, реально, ніяких шумов, все приємно звучить весь вокал, близько знаходиться до слухача. Ну що, парні, чекаю фідбеку, щоб я тут залишився, блядь.